У Дубаї на поліцейську службу заступив робот. Технічний прототип правоохоронця спроєктувала іспанська компанія. Зовні він схожий на людину, звуть його Рім. У груди кіборга вмонтований великий сенсорний дисплей. Робот патрулюватиме туристичні об'єкти та торгівельні центри. Розмовляє 9 мовами, він штрафуватиме та розпізнаватиме зловмисників за допомогою відеокамери та доступу до поліцейських бази даних. А от зброю роботові поки що не довіряють.